Мої вітання усім глядачам та підписникам канала «Січас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Олександр Мусієнко, військовий та політичний експерт, керівник Центру військово-правових досліджень. Олександр, вітаю, рада бачити, дякую, що долучилися. Вітаю вас навзаєм. Я традиційно звертаюся до наших глядачів. Ми чекаємо на вашу активність, на активний перегляд цього відео. Це означає ваші вподобайки, тематичні коментарі, поширення. Ну і не забувайте підписуватися на YouTube-платформу Олександра Мусієнка та на нашу YouTube-платформу. Пане Олександре, хочу почати з вами нашу розмову сьогоднішню із того, що інформаційно і реально відбувається біля Часового Яру. Тому що Більд, який видає інсайди за інсайдом, особливо активізувалося це німецьке видання минулого тижня, напередодні написало про те, що нібито росіяни прорвали оборону Часового Яру. Аналітик Юліан Рьопке про це написав. Речниця ОТУ Луганська Анастасія Бубовнікова сказала, що не підтверджує цей факт і взагалі ту інформацію, яку Юліан Рьопке поширює. Тож давайте розкладемо цю історію на дві складових. Інформаційну, яка нагнітається так в ЗМІ, і реальну. Те, що відбувається, те, що ми бачимо по картах. Яка картина у вас вимальовується? Ви знаєте, інформаційно, в принципі, вона завжди буде різнитися, тому що немає на сьогоднішній день якоїсь єдиної позиції. В якому сенсі єдиної позиції? В тому, що все рівно у нас є значна кількість осінтоглядачів, тобто тих, хто отримує дані з відкритих джерел і моделюють певні ситуації. Найбільш популярний – це Інститут вивчення війни, багатьом відомий, знаний, на який посилається дуже багато медіа, як українських, так і західних. А різні оглядачі є, вони в мережі X, в інших, і ті, хто, скажімо, досліджує питання війни, в тому числі можу вам сказати, що і представники наших сил оборони і безпеки моніторять і аналізують всі дані, які є, починаючи від офіційних зведень, закінчуючи даними оглядачів. І це правильно, тому що в наш час, коли, перепрошую, можна заплатити деяким компаніям комерційним і отримувати супутникові знімки, якщо ти підпишеш відповідний договір. Ми прекрасно собі розуміємо, що якогось, скажімо, якоїсь монополії на інформацію як таку щодо того, що відбувається на полі бою, уявити собі складно в сучасній війні. В той же час, звичайно, що найбільша інформація, яка заслуговує на увагу і найбільш верифікована, це та, яка підтверджується або не підтверджується офіційними джерелами. Тому, власне кажучи, поки інформація не підтверджується, ми можемо робити те, що називається, скажімо, припущення, оцінку, допускати, прогнозувати, аналізувати, але не робити остаточних висновків. Що реально відбувається зараз в районі Часового Яру, можу дійсно сказати, що ситуація ускладнилась за тією інформацією, якою я володію. Відповідно, ворог дійсно за минулі тижні, 2-3-4 тижні за місяць десь мав певні успіхи. Тобто бої інтенсифікувалися. Вони інтенсифікувалися як на Лиманському напрямку, після того, як ворог не мав там жодних успіхів, в районі того ж населеного пункту Терни, зараз вони знову ж таки активізувались і на Краматорському напрямку, відповідно, і Часів Яр. Що це означає? Це означає, що ворог дещо перегрупувався, що вони пройшли той етап, який виник із зменшенням інтенсивності бойових дій. А чому виник такий етап? Тому що російські війська перекинули частину своїх сил на Курський напрямок, зокрема із Краматорського напрямку, тобто з Часового Яру теж. Відповідно, сили пішли туди. Після того, коли ворог зумів дещо перегрупуватися, доукомплектувати ті війська, які перекинуті були на Курщину, російські війська активізувалися в районі Часового Яру. Дійсно, можу сказати, що факти того, що ДРГ, назвімо це так, диверсійно-розвідувальні групи, переходили канал і були на протилежному боці, так, це факт, їх звідти вибивали і витискали українські війська. Те, що ворог збільшив і інтенсифікував кількість ударів артилерії і застосування дронів, це теж факт. Те, що пожвавилися атаки, російські війська, ну, реально демонструють наміри все ж таки просунутися в районі Часового Яру, це теж факт на сьогоднішній день. З точки зору прориву,
фронту. Я би це так не називав, тому що у нас на сьогоднішній день немає заходу в тил українському угрупуванню і немає стрімкого, ну скажімо так, що означає прорив? Це означає, коли фронт починає сипатись. Тоді ми вже побачили інформацію станом на зараз, що інтенсифікувались бої безпосередньо в місті, в Часовому Ярі, чи точніше те, що від нього залишилося після ударів Росії, і з відповідними наслідками. Тому ситуація дещо ускладнилася, я це підтверджую. По-друге, ворог здійснює більшу кількість вогневого ураження і вогневого впливу. Це теж правда, теж те, що можна фіксувати. Одначе можу сказати, що на сьогодні стрімкого прориву немає, але не виключено, що атаки, вони активізуються на цьому напрямку от буквально найближчими днями і тижнями. Ну, військові експерти зараз говорять про те, що поспішають вороги до настання ось погодних таких складних умов для просування техніки, тому інтенсифікація ця відбувається. Ви, власне, пов'язуєте це із цим фактором, чи зрештою йдеться про якісь, можливо, дедлайни, які встановлює зараз Кремль? Розумієте, це залежить від ділянок. Часів Яр незалежний настільки від погодних умов, давайте визнаємо. Тобто ворог може там і взимку наступати, так як він наступає. Тобто чим він наступає? Піхотою за підтримки артилерії, дронів і час від часу авіації. Десь більше він її застосовує на фронті, десь менше, залежно від ділянки, від ділянок. Я можу погодитися на тих ділянках, де є відкрита місцевість, наприклад, ті же Курській області, де ворог задіює значні обсяги військової техніки, або Куп'янський напрямок, так, де перша танкова армія знову ж таки була зібрана російським командуванням, або зараз Покровський напрямок чи навіть Кураківський. На Кураківському знову ж таки фіксуються атаки, зокрема і за допомогою техніки. От буквально знову ж таки 79-та бригада дешантно-штурмова успішно відбила черговий рейд ворога, буквально напередодні. Тому там, де на сьогоднішній день агресор просувається по відкритих ділянках, і там, де застосовує техніку, там має значення погодні умови, і звичайно тому російські війська поспішають. А там, де їм не потрібно застосування значної техніки, бо вони наступають піхотою, там це менше позначиться, там природні погодні умови несуть менше корективу. І потім, коли ці погодні умови настануть, ми ж теж повинні констатувати той факт, що, і це вивчають військові метеорологи, що змінюється клімат і змінюються погодні умови. Ми бачимо, що насправді осінь зараз, вона більше суха. І тому на сьогоднішній день значних перешкод погодні умови для дій наступальних ворога не становлять, на жаль. Про Курську область ви кілька разів згадали. Джерела РБК «Україна» повідомляють про те, що Кремль відтермінував наказ витіснити Збройні Сили України з Курської області. Новий дедлайн – це 1 лютого 2025 року, а попередні плани були… Ну, спочатку ми пам'ятаємо до 1 жовтня, потім 15 жовтня. Крім того, ось ці джерела РБК «Україна» говорять про те, що до 25 лютого росіяни планують створити так звані буферні зони на українських землях. Ну, як прокоментуєте от ці історії з певними дедлайнами, з їхніми відтермінуваннями? Саме а я можна не коментувати взагалі. Я поясню чому. Тому що знаєте чому? У нас уже стільки дедлайнів ми проходили різних. Давайте пригадаємо по хронології, яких тільки у нас не було. По захопленню Донецької області, по захопленню тих чи інших населених пунктів. У нас там то дні народження Путіна, то там 9 травня, то ще щось, то кінець року, то початок, то ще якісь дедлайни. Мені важко насправді це коментувати, тому що дедлайни можуть бути різні, але, знаєте, навіть ворог постійно говорить, ну от щоб воно там десь відповідало реаліям на землі. Тому найважливіше це те, що є в нас станом на зараз і те, що в нас є на землі. Плани можуть бути грандіозні. Ясна річ, що в Росії план взагалі демонтаж української державності, позбавлення нас суверенності. А і цей план мав бути реалізований ще у 2022 році. Коли він не реалізований, знаєте як, це як з планом Барбароса у нацистів було. Коли перший план не був реалізований, далі воно все почало от іти не так, як треба. І тому зараз ми теж це спостерігаємо, які б дедлайни і які б терміни там не встановлювалися.
Можу сказати, що ми можемо оперувати фактами, а факти на сьогоднішній день є в тому, що російські війська вже щонайменше дві великі спроби вживали по контрнаступальних дій, контрнаступальних діях на Курщині. Перша спроба була місяць тому, і друга спроба, от вона розпочалася з 10 жовтня, коли російські війська пішли в контрнаступ з двох флангів, спочатку з західного флангу, це з району Корінєва, і наші війська в свою чергу парирували дещо активність ворога в Глушковському районі, намагаючись таким чином розтягнути лінії російських військ для того, щоб вони менше сконцентрувалися на власних наступальних діях. В принципі, дійсно, російські війська при цьому мали певні тактичні успіхи. Дійсно, їм дещо вдалося просунутися. Ми втратили деякі позиції на Курщині, українські збройні сили. При цьому дещо вдалося і повернути деякі позиції. І, в принципі, вдалося зупинити масштабний наступальний темп російських військ безпосередньо на Курщині. Тобто, можна сказати, що дві спроби уже були невдалими. Але ми ж розуміємо, що будуть третя, четверта, п'ята спроба стільки, поки Росія не буде намагатись досягти цілей, тобто дійсно витіснити українські війська з Курщини. Коли це буде, сказати важко. І чи це відбудеться цього року, ну, вочевидь, якщо нові дедлайни 1 лютого, вочевидь, Росія навіть сама не сподівається, що це відбудеться. З іншого боку, я хочу нагадати, що є думки про те, що перші північно-корейські військові, вони будуть прибувати на територію Курщини. Тому, власне кажучи, і там закріплюватись. А для чого тоді вони туди прибувають? Я думаю, що ми теж повинні, розумієте, підходити до того, що, як вчив Суньзи, не питай, чи ворог нападе і коли нападе, будь готовий до того, що він нападе в будь-який час. І Курщина для нас це якраз про це. Там потрібно бути постійно готовими, що ворог може поновити контрнаступальні дії. Ну, до речі, Кирило Буданов минулого тижня говорив про те, що якраз у листопаді можуть північно-корейських солдатів росіяни скерувати якраз на Курський напрямок, десь 2600 солдатів можуть відправити туди. От, зокрема, про північно-корейських солдатів, зараз з вами детально хочу обговорити цю тему. Ну, по-перше, 21 жовтня в мережі з'явилися світлини з Донецької області біля села Цукурине, прапори Росії та КНДР. В Центрі протидії дезінформації при РНБО на це оперативно відреагували. Андрій Коваленко говорить про те, що Росія намагається зараз масштабувати в такий спосіб, зокрема, тему КНДР та використовувати її в якості пропаганди страху проти України. Південна Корея, Ньюзвік, зокрема, напередодні повідомив про те, що у відповідь на такі дії може відправити в Україну військовий та розвідувальний персонал. Ну, а сама Північна Корея, зокрема на засіданні ООН, взагалі це все спростовує. Далі, наші західні партнери достатньо це стримано коментують. Це ми чули від Ллойда Остіна і від генсека НАТО Марка Рюте. Єдине, що в Палаті представників Конгресу Сполучених Штатів, в власне комітеті профільного з розвідки та нацбезпеки надіслали листа Джо Байдену про те, що якщо справді це підтвердиться, це потрібно визначити як червону лінію. Як ви бачите, що зараз відбувається навколо цієї теми? Наскільки реальною є загроза і стриманість зараз поки що реакції наших західних партнерів? Чим можна пояснити? Ну, по-перше, ця тема дуже сильно вірвалася в інформаційний простір. І причому неслася вона з тим, що найменше я полюбляю, знаєте, коли є маса джерел, і кожен намагається писати там інші протилежні думки, що от північнокорейці тут, от північнокорейці там. Розумієте, що ми стали заручниками своїх же ж інформаційних повідомлень частих з цього приводу, що, звичайно, посіяло якраз те, що Росія використала. І вони просто, ну як, на молодіжному слензі про це говорять, тролити почали, так? Тобто вони просто вивісили десь прапор. І що? Ну, завтра ми вивісимо прапор Сполучених Штатів, Великої Британії, Франції, ще там НАТО повісимо. Щоб їх там, що це означає? Це що означає, що Сполучені Штати вже є безпосередньо тут на якійсь ділянці фронту? Тому
Власне кажучи, я би радив тут оперувати фактами інформацією, яка перевірена або базується на перевірених джерелах. І я можу коментувати те, що мені відомо з публічного простору і з моїх джерел, яким я довіряю. Отже, офіційна інформація у нас є про те, що дійсно президент України Володимир Зеленський чітко сказав про те, що Північна Корея вступає у війну. А далі були заяви очільника української воєнної розвідки Кирила Буданова про те, що і Південна Корейська розвідка. Можу вам сказати, з того, що мені стало відомо, у неділю 20 жовтня ввечері з моїх джерел про те, що Росія дійсно готується вже з 22 жовтня перекидати північно-корейські війська, які знаходяться на Далекому Сході, за допомогою авіації у кількості дві бригади, що може становити до 4,5 тисяч на сьогоднішній день військовослужбовців, яких вони можуть задіяти в прикордонних з Україною областях, яких поки що невідомо, принаймні мені, де вони могли з'явитися. Тобто вони тільки розпочинають перекидання з 22 жовтня. Ну, тобто від сьогодні фактично, так? Так, всі повідомлення, які були про те, що десь вони втекли, десь їх бачили, десь там вивісили прапор. Це інформаційне супроводження з боку Росії і це інформаційно-психологічні операції з боку Росії, які мають на меті, ну, фактично нас деморалізувати ще до того, як ці війська прибули, розумієте? Тому дійсно факт перший, факт той, що Північна Корея співпрацює з Росією, факт другий, що війська є і Північна Корея допомагає Росії і фактично вступає у війну проти України, як зазначав президент України. Факт другий, на сьогоднішній день поки що важко сказати, де будуть ці війська, які функції будуть виконувати, чи підуть вони в м'ясні штурми, чи будуть вони стояти на другій, третій лінії оборони, а поженуть росіяни, які там знаходяться на другій, третій лінії оборони зараз. Поки що важко сказати. Це те, що ми маємо станом на зараз. Наступний факт. Факт того, що безумовно Україна абсолютно правильно піднімає з цього приводу питання і порушує його на міжнародній арені. А якою буде реакція західного вільного світу на те, як групується і починає і збільшувати співпрацю вісь зла так звана? І саме тому ви згадували Конгрес, дійсно очільник Комітету розвідки Палати представників звернувся з відповідним листом до президента Джо Байдена про те, що ця інформація занепокоює. Більше того, він скликав засідання позачергове відповідного комітету з питань розвідки. Україна дійсно порушила це питання. Президент України неодноразово говорив і міністр закордонних справ Володимир Зеленський сказав про те, що треба нам зараз, як має Захід відреагувати, в першу чергу збільшивши пакети допомоги і вирішивши питання про далекобійність, про удари вглиб російської території. Тобто Україна робить все можливе в цій ситуації. Тепер щодо реакції Заходу. Всі чекають, що скажуть Сполучені Штати, в тому числі Німеччина, Франція, НАТО. Сполучені Штати взяли паузу на вивчення всіх фактів. Джон Кірбі, радник Білого Дому з питань стратегічних комунікацій, заявив про те, що найближчими днями вони внесуть ясність в це питання. Ну, це я практично цитую, наближено до цитати можу сказати. Відповідно, тут недовго залишилось. Чому взяли паузу? Я думаю, що внесли корективи скандал, який виник із Ізраїлем. Тому що зараз ФБР почало розслідування витоку документів, ось тих ізраїльських документів, з якими Ізраїль ділився із США з приводу своїх планів щодо атак Ірану. Ну, у відповідь на атаки Ізраїля. І думаю, що там виникли, ну, скажімо так, певні затримки. Воно, звичайно, менше впливає, але певні факти є. І тому всі чекають, що скажуть Сполучені Штати з цього приводу. Сполученим Штатам, я думаю, що Південна Корея, як партнер США в регіоні, а на території Сеулу знаходиться велика американська військова база, хочу нагадати, і Україна відповідні дані передали. Тому чекаємо. Що стосується Південної Кореї, дуже серйозна активізація пішла в бік того, щоб підтримувати Україну, збільшити нам підтримку. По зброї, по пакетах допомоги, про це пишуть Янхап, інші медіа південнокорейські. Очевидно, що нам це на користь, тому що ну, можу сказати, що Південна Корея має дуже потужний оборонно-промисловий комплекс, виробляє ті ж самі снаряди 155 мм, ракети балістичні, схожі на атаки МЕС, які ми отримуємо від Сполучених Штатів. Тому
В будь-якому випадку певна реакція ще буде, тому що, розумієте, ну питання ж стосується двох партнерів – США, України і Південної Кореї. США взагалі гарантує безпеку Південної Кореї. В той же час не треба забувати, що зараз наміри використати максимально політично у своїх інтересах Південній Кореї цю ситуацію нам на користь. От вони вже кажуть, інструкторів нам відправлять, представників своїх спецслужб, що коли ми візьмемо в полон північнокорейців, а я думаю, таке буде, ну їх там, скажімо, допомогти нам з ними співпрацювати. Про неанонсований візит глави Пентагону Ллойда Остіна 21 жовтня до Києва хочу з вами поговорити. Дуже мало заяв було, що нам відомо. Відомо нам, що Остін привіз новину про виділення допомоги на 400 мільйонів доларів. Так само додатково буде фінансування програми з виробництва дронів на 800 мільйонів. Це вже Володимир Зеленський за результатами перемовин повідомив про це. Ну і Ллойд Остін так само активну увагу, велику увагу звертав, наскільки великого прогресу досягла у виробництві дронів, ефективності використання дронів Україна. Таке враження, пане Олександре, що багато чого залишилося за кадром. Тому що раніше, коли пакети допомоги оголошували Сполучені Штати, ну не приїздив до Києва Ллойд Остін для того, щоб сказати, що ось такий пакет ми вам презентуємо. З чим пов'язаний цей візит? І те, що так мало було якихось заяв, це маркер чого? Одразу по заявах можу сказати, це маркер того, що це все ж таки приїжджав не держсекретар Блінкен. Той може собі дозволити більше говорити з політичної частини. Ллойд Остін – це керівник. Чому, до речі, Блінкен не приїхав? Блінкен, наскільки ми пам'ятаємо, він якраз прихильник дозволу на далекобійство. Він прихильник і він багато чого в цьому лобіює. А Остін висловився перед цим візитом, що використовуєте свої дрони, навіщо вам дорогі ракети? Так, але все рівно він теж не вирішує. Тобто треба розуміти, що вирішує все ж таки президент Сполучених Штатів, вислухавши і Остіна, і Блінкена, і Салівана, і всіх решта, кого він запрошує до себе в овальний кабінет, і з ким він радиться. А потім ухвалює відповідне рішення, виходячи із власних переконань і аргументів, які його переконали або не переконали. Це треба розуміти. Друге, Остін все ж таки це менше про політику, це менше про вступ до НАТО, це менше про певні моменти, пов'язані там із серйозними там політичними рухами і так далі. Хоча навіть тут пролунав меседж, його озвучив президент України Зеленський в вечірньому зверненні після цього, і він сказав про те, що ми зацікавлені в тому, щоби підтримка Сполучених Штатів і Заходу зберігалась, незважаючи на жодні політичні процеси. Відтак, перша причина, чому Остін приїздив, це обговорити розподіл допомоги так і таким чином, і пакетів допомоги, аби вони їх вистачило на період, ну, наприклад, щонайменше 6 місяців майбутніх, тому що треба розуміти, що зараз потрібно буде після президентських виборів, потрібно буде дочекатися в США інавгурації, яка відбудеться в січні, а потім ще щонайменше березень-квітень, поки буде сформований повністю новий кабінет, поки будуть затверджені кандидатури на посади, поки вони пройдуть Конгрес і так далі. І відповідно, поки нова адміністрація не набере обертів в цьому питанні. Тому тут було питання дійсно, щоб Україна протрималася цей період. І до Остіна їздили так само наш міністр оборони раніше і начальник Генерального штабу. Тепер він приїхав з цього приводу. Друге, це питання поточних потреб зараз, які є у нас на фронті, вони дуже важливі, чітко фактично забезпечити їх. І третє, найважливіше, мабуть, це питання неядерного щита стримування, і це питання про можливості розміщення додаткових систем ПРО і ППО на території України в рамках щонайменше як першої частини реалізації цього пункту з плану перемоги України про розміщення сил неядерного стримування на території України. Буквально синхронно Остін про це не сказав публічно, але з'явилося інтерв'ю в понеділок, якраз день приїзду Остіна, каналу LCI французькому, з'явилося інтерв'ю Ле Корню, міністра Збройних сил Франції, який сказав про те, що треба розглянути зараз, і зараз час
розглянути можливість створення щита неядерного стримування для України. І це обговорюється, наскільки мені відомо, зі Сполученими Штатами. Деталі поки що не розголошуються. Тобто ось це основне те, що стосується цих візитів. Не знаю, чи таким чином США хотіли замінити дещо Рамштайн для України, який мав відбутися і не відбувся через ураган Мільтон, ну, принаймні, офіційна причина, і Байден не полетів до Європи. Але, ну, очікування від того, що Рамштайн все ж таки відбудеться в онлайн-форматі, вони є. Тобто, але в онлайн-форматі і, мабуть, уже після голосування в Сполучених Штатах. Тому прориву якогось не можна було очікувати, але і зради теж ніякої тут не сталося. Ще би я додав дуже важливий момент. Це дещо зміна підходів, тому що Сполучені Штати все частіше подають сигнали і роблять заяви про те, що вони зацікавлені в збільшенні інвестицій виробництва зброї Україною, інвестицій в наш оборонно-промисловий комплекс. І от якраз те, що за результатами цього візиту було вирішено інвестувати 800 мільйонів доларів виробництво дронів на території України, це теж якраз про це. Тут є плюси і мінуси. Про плюси можу сказати, це те, що нам дуже важливо, тому що буквально там нещодавно міністр оборони України Умєров давав інтерв'ю, і він сказав про те, що, ну, по-перше, у нас залежність від партнерів постачанні зброї 80 плюс відсотків, і друге, ми можемо нарощувати виробництво і зменшувати цю залежність, але українському бюджетові не вистачає коштів, тому що вже українська оборонка виробляє більше, ніж можна закупити за кошти бюджету. Тому нам потрібні інвестиції. І тут плюс, тому що дійсно ці інвестиції зараз, які доєдналась Данія, Франція, тепер Сполучені Штати, інші країни Європи, це дещо зрушить і дасть такий буст виробництву нашої зброї. Є мінуси певні, щоб це не стало, знаєте, ось тим маркером, що, мовляв, ну, ми ж вкладаємо в Україну, щоб вони більше виробляли своєї зброї, тому нехай більше покладаються на власні сили, а ми будемо тут десь, ну, дещо зменшимо обсяги допомоги. Оце може бути мінусом. Сподіваюсь, так не станеться, але такі ризики існують. Олександр, щиро дякую вам за цікаву розмову, за те, що знайшли час та можливість своїми думками поділитися з нашою аудиторією. Завжди чекаємо на зустрічі з вами, тож бережіть себе і до наступної зустрічі на нашій YouTube-платформі. Дякую, до зустрічі. Олександр Мусієнко, військовий та політичний експерт, керівник Центру військово-правових досліджень, був разом із нами на стрімі. Традиційно наших глядачів закликаю до активності, чекаємо на ваші вподобайки, тематичні коментарі, ну і так само на підписки. Авторський канал Олександра Мусієнка, наша YouTube-платформа.